Вітаю, це передача «Культ про світ» і беззмінні ведучі. Я Олександр Чижий, отець Дмитро Поворотний. Сьогодні у нас в гостях, вірніше, ми в гостях, як завжди, я плутаю ці поняття, отець Андрій Пономаренко, настоятель храму Воскресіння Христового селища Олександрівка, іконописець. Отче, які аспекти сьогодні розглядаємо? Ну, я би не брав би в цей раз за ікони, я думаю, наступного разу. Давайте, як скажете. Докладніше про ікони, але можете задавати питання. Я отця Андрія хотів би запросити і запросив, власне, чому? Тому що розглянути таке питання, як церковно-славянська мова, навколо якої там багато нерозуміння, непорозуміння, багато стереотипів якихось. А цей священик, ця людина, вона займається, ну, скажімо так, не скільки осучасненням, і не сказати, що це там якась робота, якась там реформація церковно-славянської мови. Скоріше, він працює для того, щоб вона стала зрозуміліша для сучасних. Бо це дійсно дуже така глибока тема, дуже такий пласт і нашої культури, на чому ми базуємося, і не тільки церковної. От, власне, для цього я і запросив вас, отець Андрій. Що таке церковно-славянська мова взагалі? От. Слава Ісусу Христу. Навіки Богослава. Справа в тому, що дійсно сьогодні у нас церковно-славянська мова стала такою частиною ідеологічних таких штампів, які хибні і не дають можливості розглядати спокійно це явище, велике явище. Так, ми знаємо, що сьогодні поки що в народі, в нашому і в нашій церкві є розкол, розділення, і основний маркер – це українська мова сучасна або церковно-славянська мова. І говорять одні, що це мова священна, яку треба зберігати, інші говорять, що треба молитися зрозумілою мовою. І там є правда, частка правди, але і там є хибні такі моменти, які треба знімати. Які це? Тому що ви знаходитесь в контексті. От я, наприклад, як світська людина, не дуже знаходжусь в контексті, а глядачі, можливо, ще менше знаходяться в контексті, тому пояснюйте. Пояснюю. Коли ми говоримо про те, що треба молитися зрозумілою мовою, то ми говоримо про що? Ми говоримо про звернення до Бога конкретної людини? Нормально. Людина молиться своїми словами. Але є святе письмо, яке створювалося не слов'янськими мовами взагалі, це писалося єврейською, давньою єврейською мовою, грецькою мовою перекладали і писали Євангелія грецькою мовою, переклади латиною, сирійською мовою. І потім, коли християнство прийшло до нас, то воно прийшло вже з великим розвиненим богословським апаратом. Понятійним, літургійним, образним. І перекласти все це на слов'янські мови, які не мали цих понять навіть. Тобто, що таке ну, там, душа, ангел. Були інші поняття у нас, у слов'ян. І ці слова з Євангелієм, разом з церквою, разом з хрещенням святі Кирило і Мефодій створили штучно. Тобто це штучний конструкт, абетка. Абсолютно вірно. Абетка чи мова? І абетка, і мова. Тому що спочатку була абетка, яка зараз називається глаголицею, але її якраз створювали Кирило і Мефодій. Потім була учнями Кирила і Мефодія створена абетка, яку ми зараз знаємо як кирилицю, на честь святого Кирила. Бо ну, дивно було б, якби Кирило створив абетку і назвав своїм ім'ям. Тобто це вже його послідовники створили. Тобто абетка була дана, і понятійний апарат, якраз богословський понятійний апарат, і те, що стосується святого письма, ці істини божественні, вони давалися вже одразу, наприклад, якісь слова перекладалися, якісь прямо переносилися з грецьких текстів. Ми зараз їх навіть не відчуваємо. Що це чуже. Воно стало вже рідним. Так, воно вже стало рідним. Але спочатку це була штучна така конструкція. Почалася ця робота, коли відбувалася Моравська місія. І якраз перша міфологема помилкова, з якою зіткнулися Кирило і Мефодій, це те, що існують якісь священні мови. На той час існувала так звана триязична єресь. Тобто, це в християнському світі. В церкві того часу, ще до розколу на ортодоксальний схід і латинський захід, була така
Єресь, яка була потім визнана як єресь, що молиться і святе письмо можна перекладати тільки трьома мовами. Саме єврейською, грецькою і латиною. Слава Богу, церква це перемогла, це помилкове таке бачення. І Кирил і Мефодій якраз створюють в Моравії для слов'ян перші тексти. Потім історично там переміщалося в Болгарію, в Сербію, центри якраз розвитку церковнослов'янської мови. До нас вона вже прийшла ну, певним чином сформована. Не зовсім, вона і далі формувалася, тому що мова, будь-яка мова, вона змінюється кожні 30 років. Кожні 30 років. Ми зараз, якщо послухаємо своїх прабабушок, прадідушок, якщо зможемо прадідуся послухати, ми їх не зрозуміємо дуже часто. Це цілком логічно. Буквально нещодавно мав дискусію, що якби людина почула, як говорили в Росії там, в кінці 17 століття, вони взагалі нічого не зрозуміли і здивувалися, що це називається російською мовою. Так, так. Те саме з українською мовою, з будь-якою мовою. Ну, наприклад, в Британії там кожні якісь, не знаю, 30 чи 50 років роблять нове перевідання Шекспіра. Бо вони його не користують розуміти. Осучасне. Вони його просто користують розуміти. От, тому от перша така якраз ідеологема, що помилкова, що треба молитися або сакральною, або зрозумілою. Про сакральну я сказав, про зрозумілу тепер скажу. Якщо ми візьмемо, прочитаємо переклад тих текстів, які у нас є, святе письмо, Євангеліє, літургія, то без тлумачення все одно буде незрозуміло. Бо про що говориться? Наприклад, там ми говоримо «побєдною пісні поюще, вопіюще, взивающе і глаголюще». Перекладаємо українською мовою. «Переможну пісню викликуючи, про там…» «Співаючи, виголошуючи, промовляючи». Да. «Хто промовляючи?» Не промовляємо, а промовляю. Хто промовляючи? Мова не про нас, мова про херувимів, які літають і виголошують переможну пісню. Але чому вони виголошують, промовляють, проспівують? Там є відсилка до видіння і з'явлення Христа разом з херувимами, які мають різні образи. Якщо це не пояснювати, то переклад сам по собі нічого не навіть на зрозумілій мові, да. На зрозумілій мові все одно не зрозуміло про що. Прошу. Угу. От. Тому, коли говорять про те, що от ми молимося зрозумілою мовою, ні, ми молимося священною мовою, це два таких полюси, які, ну, на жаль, дуже часто конфронтація між ними абсолютно непереможна і якась така не можна її зруйнувати, да, переступити. А насправді це помилка. І те помилка. Наприклад, сербська, болгарська православні церкви на сьогоднішній день вже прийняли рішення, що можна молитися і церковнославянською, і сучасною. І вони, має така мрія, щоб у нас таке теж було, видають служебники, от я взяв болгарський служебник, де паралельно йде два текста церковнославянська і болгарська. Паралельно. І під час служби діякон може виголошувати на гектинії прохання зрозумілою болгарською там, чи сербською сучасною мовою, а хор проспівує, наприклад, ті самі тропарі церковнославянською. І сама громада, сама парафія обирає, чого в них більше. Чи вони тільки болгарською, чи тільки церковнославянською, чи в переміжку якось. Тобто є певна варіативність така. Знімається конфлікт, з'являється можливість вивчення поглибленого розуміння, щоб ці слова священних молитов були, ну, ближчі до нас. Отже, питання, повертаючись до з'явлення от, церковно-славянської мови абетки. Ми вже сказали, що це був такий штучний, певний штучний конструкт. Так. Чи можна сказати, бо, що він базувався на якійсь певній мові? Чи це був збірник з усіх славянських мов? На кількох. На кількох. На кількох. От, навіть от, напротязі самої історії розвитку були певні такі впливи. Як я вже говорив, спочатку це були моравські землі, Моравія. Ну, тобто це Чехія зараз, чеські, словацькі землі. Так, це зараз це якраз ці землі. Потім перемістилися в Болгарію, потім Північна Македонія. І всі вони мали вплив саме на формування церковно-славянського. Вірно, так само. Так, наприклад, от ми молимося і просимо о довгих літах живота. Якого живота? Життя. Життя. Так от, коли прийшли до нас книги богослужебні, там стояло «жизнь». Все одно «жизнь» була. Давня, русська «жизнь». Слово «живот» – це болгарське.
болгарський вплив. Тобто були певні впливи. І ті чи інші якісь слова, вони входили. Зараз ми вважаємо, якби, що це от якась єдина така мова. Дуже часто, ну, не знаючи структури мови. От, насправді це різні впливи. Це така збірна, складна структура. Чи була вона, чи був зрозуміло ця церковна слов'янська мова привнесена? Достатньо вона була зрозуміла? Чи вона так само... Ну, скажімо так, не дуже зрозуміло, як сучасна церковнославянська мова для українців. Це от люди, які в темі, вони, ну, можуть зрозуміти її. Для українців вона була абсолютно зрозуміла по одної простої причини. Тобто вона була більш гармонійно підходила до того часу, ніж зараз. Література базувалася на цій мові. Ну, це потім. З самого початку слово о законі і благодаті, ну, перша пам'ятка Іларіон, наша. Ну, да, це вже, ну, це вже ж після прийняття християнства, так. Це там, здається, 20-30 років. Так. Про, ну, от воно вже почало... Що в ті часи 20-30 років? Це... Але це був такий, це дійсно був вибух, культурний вибух. Квантовий стрибок був дійсно, так, розумієте, хочу казати. Ми можемо провести паралель певним чином з... Хто такі були араби до Мухаммеда? Ну, варвари. Хто знав про цей народ? Так. Буквально після Мухаммеда там півстоліття це колосальна культура, і пісенна, і мистецтво з'являється. Тобто саме слово, писемність, слово, наскільки підносить народ, і те саме відбулося тоді з слов'янами. Слов'яни вибухнули, культурний вибух відбувся. І це стала велика сила якраз на території, ну, тодішньої Європи. От. І дійсно мова була зрозумілою. Зрозумілою, але теж вже тоді була різниця між простою розмовною мовою, навіть та, яка почала друкуватися, і церковнослов'янською. Бо церковнослов'янська використовувалася для піднесених слів. Ну, тобто більш урочиста, був така вона офіційна, літературна, можна сказати, такий. Ну, якщо ми візьмемо часи вже Великого князівства Литовського, де офіційною мовою була руська мова, то що це таке руська мова? 9/10 населення були якраз слов'яни, ну, в майбутньому українці і білоруси. От. І та мова, якою вони говорили, вона отримала, ну, нострифікацію, визнання. Нею почали друкувати офіційні документи. Ну так. І якщо ми порівняємо пам'ятки руської мови і церковнослов'янської мови того часу, то ми там навіть бачимо, є толкування Євангелії, ну такі толкові Євангелія, де пишеться «перекладено з слов'янської на руську». Коли ми їх ставимо поряд, порівнюємо, відмінність насправді там відсотків, можливо, 25. Все інше вгадується. Це дуже близько було. Дуже близько. Сьогодні ми, на жаль, далеко стали, ну, в результаті, по-перше, періоду радянського часу. Ми нікуди не дінемося. Це була розірвана традиція, заборонялося, відсутність літератури, відсутність освіти. І на сьогоднішній, до сьогоднішнього дня ми це продовжуємо на собі. Ну, ну отже, інше питання відчувати. Тепер більш уже, скажімо так, ближче до нашого часу. От та мова, яка вона прийшла. Болгари на церковнославянській моляться. Ну, є явище. Так, болгарська церковнославянська, сербська церковнославянська. Ви казали, словенська, здається, да, є. Так. Ізвод. Я до чого кажу? Чи була церковнославянська мова українського ізводу там, чи якось, от, якщо так казати? Значить, бо зараз та, що є, вона інша. Ви також розкажете про, ну, ці, у нас є момент, реформи, трошки, да. У нас є трошки такий момент. Ми перекидаємо свої уявлення сьогоднішні на вчора і на позавчора. От, власне. Бо саме поняття нації, воно сформовано було досить пізно. Це 19 століття. 18-19 століття. До того не було поняття, хто ти, росіянин, українець, болгарин, татарин. Там, да, була земля, віра, все. От, і чия земля, того віра, і ти платиш йому податки. І той народ, да, і той народ. Так, той народ. І тому були так звані ізводи. Що таке ізводи? Ізводи – це коло пам'яток рукописних, які об'єднуються по якимось таким параметрам, вони близькі одне до одного. От ізводи київські – це ті, які в київських землях написані. Вони всі трошечки відрізняються, бо кожен пише по-своєму. От. Але вони досить близькі. Були ізводи московські, були ізводи сербські, давньосербські, болгарські, давньоболгарські. Є старомосковський, новомосковський ізвод. Тобто це, але з моменту початку друку, коли почали друкувати книжки, тоді виникла проблема уніфікації. Треба було набирати на шпальтах, де яку літеру ставити. І виникають редакції. Редакції – це вже такі правила, те, що ми зараз вивчимо в уроках мови. От. І тоді виникає редакція на той момент, коли якраз вже сформувалося саме, ну, активно почало розвиватися друкування. Історично це співпало, на жаль, з таким
часом, коли, наприклад, слов'яни південні були в під владою турецького Османської імперії, вірно. От. У нас на той момент було спочатку от князівство, Велике князівство Литовське, потім Річ Посполита і поряд Російська імперія. З часом ми бачимо, що частина була експансія Російської імперії, частина слов'ян потрапила в Австро-Угорську імперію. Тобто, ну, це історія. І таким чином друкування збереглося тільки в Москві. І це монослов'янською. Так. Ну, книжки друкувалися де? В Москві, в Петербурзі. От. І навіть якщо друкувалися тут в Україні, в Києві, в Чернігові, то треба було перші два примірника відправити в Петербург, ну, в Сінод, їх вивіряли і потім друкували. Це називається синодальна редакція. Вона не є московською. Ну, власне, це так просто. Тому що вона навіть відрізняється від давніх московських пам'яток. Її робили вже люди того часу новітні, так би мовити, вчені, які знали тенденції розвитку філології тогочасної. Вони сформували от якраз цю синодальну редакцію, яка на сьогодні збереглася. Але кожен слов'янський народ все одно має можливість навіть цю уніфіковану синодальну редакцію читати по-своєму. І тому є вимова. Є, ми говоримо, є ізводи давні, є редакція, це те, що правила для друкування, і є вимови. От вимови, вони є і національні, і регіональні. Тобто є сербська, до речі, хто, ну, зараз всі в Ютубі легко знаходять, набрати Дівна Любаєвич, така співачка, і вона співає прекрасно, по-перше, співає, а по-друге, вона якраз співає сербська вимова церковно-слов'янських текстів. Угу. Тобто це ті самі тексти, які у нас є, але тільки вони вимова, сербською вимовою. Чому? Тому що ми сьогодні привикли до фонетичного принципу. Тобто, як ми чуємо, так і пишемо. Ну, є там моменти в росіян, коли сєрце, там, да, сонце, вчать, як писати, як промовляється, воно відрізняється. Да? Але в основному ми пишемо так, як чуємо. І ми її в Росії, і в Україні, і в Білорусі. Церковно-слов'янська мова, вона відрізняється тим, що там є літери, які можуть одразу означати декілька звуків. Та сама ядь, ну, от, м'який знак з такою зверху паличкою, хто знає, хто не знає, ядь знайти дуже легко. Дуже в інтернеті набираємо, бачимо, що таке ядь. Так от це ядь. По вулицям ще походиш, гастрономії всякі, знаєш, з ядью от цієї. Ні, там з твердим знаком, то єр називається. Єр, твердий знак, то називається єр. То ядь. Так от ця ядь, вона українцями читається як і, росіянами як є, болгарами як е. Навіть це, ну, можна знайти в листуванні Пушкіна Олександра Сергійовича, в Убілінського. Вони постійно говорили, що це за літера ядь, тому що вона перейшла з церковно-слов'янської в російську літературу. І казали, що от некоторые говорят, что я должен писать ядь там, где Малорос говорит и. Что это я, поэт русский, должен высо себя держать Малороса и справляться каждый раз, где он говорит «и», а где говорит «е». До цих от страждань Олександра Сергійовича дослухався Владимир Ядь. Все. А до того ядь була. Добре. Да, менше з тим, з тою ядью. Вона була і Леніна відмінив. Я вже хочу от підсумок якийсь побачити. І я так бачу, що, ну, от, вчора теж мав дискусію, що не буває там конкретно чорного, конкретно білого. Є прихильники читати молитви українською мовою, є прихильники читати церковно-слов'янською. А я так розумію, ви прихильник того, щоб ці дві течії якось синтезувати чи як? Ні, я не синтезую. Я займаюся своїм напрямком. Це українська вимова церковно-слов'янських текстів. Це те, що мене цікавить. Тому що, повернення, власне, до тої вимови. Да, намагатися, яка була до цієї уніфікації з Російської імперії. Я таки це зробив, Глеб, виріжеш потім. Повторимо, почнемо знову. Так, я займаюся виключно вузько однією задачею. Це українська вимова церковно-слов'янських текстів.
Тому що на сьогоднішній день ця традиція втрачається. Знову ж таки, в нас немає серйозних досліджень на цю тему. Декілька книжок є, не можна сказати, що зовсім нічого немає. Але серйозних досліджень немає. Серйозного центру по вивченню церковнославянської мови немає в Україні. Немає аудіотеки, де записували б, як співають і моляться церковнославянською мовою бабці десь на Буковині, на Галичині, там, на Одещині чи де-інде. І ця вимова, вона зникає, просто зникає. Чому? Тому що не кожен може вивчити церковнославянську мову, навіть як її читати. І тому користуються так званими гражданками, де пишуть транслітерацію, але вся транслітерація, як правило, видрукована була в Москві. Це, ну, так є. Ну, синоїдальне, власне, от, так, синоїдальне. Так, синоїдальне, синоїдальне, да, видання. І тому зараз навіть та сама Західна Україна, от, я недавно був там на Буковині, цікавився, люди читають саме з гражданки, тобто російська мова. Вони транслітерацію читають. Ми підготували... Чи можливо відродити? Можна. Для цього ми робимо, наприклад, наші посібники зробили по вивченню, по засвоєнню української вимови церковно-слов'янських текстів. Тобто ми беремо, даємо правила, як читається, і даємо транслітерацію, але вже українську. Там теж є маса проблем, тому що що транслітерувати, яку пам'ятку, як транслітерувати. Наприклад, Галичина більш твердо промовляє. На Галичині більше апострофи говорять, там, де в нас не говорять. У нас ніхто не скаже «врем'я», «помилуй'я». Так, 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 є така вимова «врем'я», да. А там все нормально говорять. Врем'я. Тому ми робили ці свої методичні посібники, наближаючись до норм сучасної української мови, але враховуючи ті традиції, які були в Київській митрополії. За основу було взято часослов київський 1620 року, служебники 1612, 20, 29, 39, 38. Хто ми? Ну, я як керівник, і ще в мене два помічника. Я, ну, по-перше, моя дружина Ірина Михайлівна. Ну, добре, я маю так на увазі, от побачили нас по телевізору, зацікавились, як вас знайти? Як знайти? Ну, в інтернеті, в Фейсбуці моя сторінка є. Отже, дуже до того, що священники зараз дуже сучасні. Поговорили ми про ті аспекти церковнослов'янської мови, які були, є і які, я так розумію, ще будуть. З нами був отець Андрій Пономаренко, настоятель храму Воскресіння Христового селища Олександрівка. Якщо вас зацікавила ця тема, як сказав отець, йдемо в інтернет, вбиваємо пошук і все знаходимо. Так. Це була передача «Культ просвіт», я вже заговорився, а я Чиж Олександр і отець Дмитро Поворотний. До побачення. До побачення. Дякую, учень. Дякую, навзаєм.